На Різдво увесь світ завмирає в очікуванні дива. А яке Рождество без колядок? Наші пращури вірили, що весна не прийде і не буде врожаю, якщо у різдвяний період не поколядувати та не пощедрувати як слід. А тому це свято завжди відзначалося з розмахом. Повінчувати панові господарю та побажати гарного нового року – обов'язковий різдвяний ритуал. Найбільше його полюбляють діти. Маленькі гуцули останні декілька років, окрім коляд у родичів, друзів та сусідів, мають ще один обов'язковий для відвідин пункт – фестиваль «Віфлеємська зіронька». Дайте мені великий пиріг, якщо мало, дайте сало, а якщо донесу, дайте кубасу, не давайте копійки, бо в кишенях є дірки. Послухати колядки та пощедрувати прийшов і селищний голова. Він переконаний, традиції – одна з основ культури народу. Це 8-й фестиваль за сприянням народного депутата Петьовки Василя Васильовича проходить у Ясенях. Беруть участь селище Ясеня, 5 шкіл, 2 дітсадочки, а також сусідні села Чорнотеса, Лазіщина, Кваси і Білина. Кожен раз колядники колядують нові колядки. За словами учасників, зимові свята вони обожнюють, а колядувати ходять з великим задоволенням. Дуже-дуже люблю. А які колядки найбільше? Найбільше люблю небо і землю. До бабусі, до дідуся, до родичів, до вуйка, до тети. Я дуже люблю колядувати. Колядати є гроші, за гроші все треба купувати. Успішні виступи юних колядників на сцені не в останню чергу залежать від музичних керівників. Вчителі кажуть, що на Рахівщині дуже талановиті діти, а тому працювати з ними легко. А ще тішить, що вони небайдужі до гуцульських традицій. Діти люблять співати, і добре, що підтримують таку традицію, тому що, будучи, наприклад, в гостях, я побачив, що молодь починає все менше і менше співати. Наших гуцульських співанок, оцих, так якби, трошки заумирає, і це треба відродити. На свято коляди у Ясеня завітав і житель Німеччини. Чоловік каже, що просто у захваті, адже у 21 столітті знайти населені пункти, де б настільки сповідували традиції предків, нелегко. Везу з собою в Німеччину масу вражень. Такого я ще ніде не бачив. У нас так не святкують, ніхто не колядує. Ось ніяк не міг подумати, що побачу таке в глибинці. Просто з неймовірними відчуттями та враженнями їду в Німеччину, щоб повернутися сюди ще раз. Обов'язково повернуся. Дякую за все. До слова, абсолютно всі учасники дійства отримали солодкі призи, а навчальні заклади, які вони представляли, – цінні подарунки. Садочки, якщо бути конкретніше, отримали розвиваючі ігри, отримали синтезатори з мікрофоном, а для загальноосвітньої школи отримали набори спортивного приладдя. Це баскетбольні м'ячі, футбольні, волейбольні, а також скакалки, тенісні ракетки, бадмінтон, настільні ігри в футбол, шахи, шахмати. Організатори відзначають, що подібні заходи набирають популярності, тож наступного року чекають на більшу кількість учасників. Фестиваль колядок на Рахівщині проводиться 8-ме за ініціативи та підтримки народного депутата України Василя Петьовки.